25 грудня і 1 січня ПАР не буде в зв'язку з державними святами. Тому в нас залишилось всього 4 часи. Тому ми трішечки скорочуємо наш матеріал і сьогодні спробуємо завершити з шифруванням на основі ідентифікаторів. Ми розглядаємо конкретний приклад будови шифрування на основі ідентифікаторів. Він використовує лінійне спалювання, і перше, що ми розглядаємо, це вводимо конкретну еліптичну криву, яка буде використовуватись в цій побудові. Вона будується над полем із P елементів, де P – таке просте число, яке конкурентне двійці за модулем 3 і дорівнює 6Q-1 для деякого простого числа Q, бінарна довжина якого принаймні 1024. Крива задається найпростішим можливим рівнянням y квадрат рівня x куб плюс 1, і вона має такі корисні для побудови властивості. Перше, вона містить P плюс 1 точку. Друге, для будь-якої y нульового з поля знайдеться єдина точка кривої вигляду y0, x0, y0. Так. І третє. Ми маємо на кривій, яку ми позначимо EQ, так, EQ справиться ізоморфно не на такій криві, а на групі точок. Це вже, значить, буде над полем F квадрат. Значить, на цій кривій ми маємо спалювання вигляду. Вона на одній з таких точок визначена. Ну, як саме визначається, я вже не буду нагадувати, це наші попередні лекції. І зараз ми просто знаємо, що є якесь відображення, яке діє в мультиплікативну групу поля P квадрат. Ну і ще може одне позначення буде потрібне в подальшому. Саме символом ЖК я буду позначати циклічну підгрупу порядку Q в E. Циклічна група порядку Q. Така знайдеться, тому що P плюс 1 – це порядок групи точок нашої кривої. P плюс 1 дорівнює 6Q, Q – просте число, за теремою символа про існування. Там існує така підгрупа, вона автоматично прициклічна, тому що Q – просте. Ну, да. Терема символа, мабуть. Хоча, окей, вам повинно було розповідати, що якщо у вас є скінченна група, то для кожного простого дільника її порядку знайдеться підгрупа, перед якою рівня цьому дільнику. Принаймні, мені сказали, науковим магістрам точно розповідали. Так, це певні допоміжні параметри. Тепер на основі них ми будемо визначати зараз основний алгоритм. Хоча спочатку є ще один допоміжний алгоритм, то що, а тоді вже будуть алгоритми, які описують саму криптосистему. Другий пункт, називаємо його
крок потрібен. Я нагадаю, що в якості ідентифікаторів ми готові брати будь-які дані. Ну, щоб більш точно говорити, як і в цій інформатиці, будь-які дані кодуються, як правило, бінарними рядками. Тому наш ідентифікатор – це завжди буде якийсь бінарний рядок. Тобто в подальшому, коли ми говоримо про ідентифікатори, це просто певні бінарні рядки, потенційно які забудуть. І от наше завдання тепер отакий ідентифікатор, який є довільно бінарним рядком, перевести в щось якось пов'язане з нашою кривою. Ну, насправді ми переведемо його в точку на кривій. Тобто ми зараз запишемо алгоритм map to point. І приймає на архів цей ідентифікатор і віддає точку кривої. Так, як він працює? Для того, щоб він запрацював, нам потрібна ще одна допоміжна функція, яку ми досить дешево можемо отримати, а саме нам потрібна криптографічна хеш-функція зі значеннями в нашому полі FP. Напишемо, що зафіксуємо графічну функцію hash, яка традиційно приймає на архів бінарні рядки і віддає елементи поля FP. Як перетворити класичну криптографічну хеш-функцію, наприклад, SHA-256 в таку? Ну, SHA-256, як ви знаєте, віддає бінарні рядки довжини 256. Отже, залишається якось бінарні рядки довжини 256 перетворювати в точки поля. Точки поля в нашому випадку це лишки по модулю P. P – таке доволі велике число. Один з таких самих лобових методів – це вважати, що ось ця хеш-сума – це просто набір молодших біт цього числа. Зовсім нічого не робимо, просто кажемо, що це останні 256 бітів. Один з варіантів. Можна навіть про інші біти домовитися, не обов'язково молодші. Отже, як працює наш алгоритм? Він на першому кроці. Давайте, щоб у мене були позначення, так вам тут узгоджені, я тут скільки вже початку значу графічну хеш-функцію. Це доволі не принципово, але щоб далі не запутатись, тому що у нас сьогодні буде аж 4 графічні хеш-функції, їх треба якось розрізняти. По-хорошому, їх можна всі вважати одинаковими, фактично одинаковими, але хай вони будуть рідко. Значить, перше, що ми робимо, це ми покладемо, щоб в числа ми Y0, як значення цієї криптографічної хеш-функції від нашого ідентифікатора. Тут давайте подивимось на властивість 2 нашої кривої. Властивість 2 нашої кривої каже, що якщо Y0 зафіксувати, то X0 буде єдиним. Так? Ну, давайте тепер обчислимо тепер x0. Значить, x0 це буде значення кубічного кореня з y0 в квадраті мінус 1. Так, можна це написати. Ну, але що таке одиничка? Одиничка по модулю p це те саме, що 2p мінус 1. Тому це те саме, що y квадрат мінус 1 в степені 2p мінус 1 третій, і тут вже такий звичайний степінь. Так, ну це по модулю p. Ну,
це би фактично застосувало другу листопаду. Другий крок. Ми покладемо нуль. Це пара елементів поля x0 і y0 і за побудовою це елемент нашої кривої, точка на кривій. За винятком дуже малої кількості точок, це точка порядку Q. Дивіться, ось та група GQ, вона має порядок Q, і Q, ми пам'ятаємо, це дільник P плюс 1. Ну, тобто P плюс 1 дорівнює 6 помножить на Q. П дуже великий, перепрошую, Q дуже великий порівняно з шісткою, і тому ймовірність потрапити на точку порядку відмінного від Q дуже мала. Так, вона не нульова, але вона дуже мала. Ну і що може піти не так? Ну, може трапити, що Q ID нульова точка. Оце може бути погано. Ну, тобто вам потрібно на цьому етапі задетектити, чи це нульова точка, чи ні. Якщо вона нульова, ну, треба повторити все. Але ймовірність того, що буде нульова, надзвичайно незначна. Тому зразу можу казати, що це точка порядку. Ну, тобто точка порядку Q автоматично є твердим елементом групи GQ. Це важливо. Ну, якщо бути максимально чесним, то фактично ось цей map to point, він призначений для того, щоб фактично згенерувати публічний ключ, з яким вміє працювати криптосистема. Так, ми будемо казати, що ми шифруємо за допомогою публічного ключа, яким є наш ідентифікатор. Але змістовно, коли ми будемо проводити обчислення на етапі шифрування, звичайно, ми будемо запускати map2point спочатку. Нам не так потрібен ідентифікатор. Що з ним робити, насправді ми не знаємо. Це якийсь бінарний відомий. Але ми його вміємо перетворити в щось змістовне. Для чого потрібна ця функція. Так, далі пишемо фактично основний компонент. Це так звана базова схема. Базова схема і буде розширена схема. Третій крок – це базова ID-based схема. Починаю далі. Нам потрібно написати 4 алгоритми. Setup, Extract, Encrypt і Decrypt. Сетап генерує публічні параметри і секретний мастер-ключ, екстракт витягує з ідентифікатора секретного мастер-ключа секретний користувацький ключ, ну, тільки ти зрозуміло, що робить. Сетап. І традиційно приймає від параметри безпеки лямбда і повинен віддати нам публічні параметри. Ну, а що він робить?
Ну, частину його роботи я фактично вже описав. Залишається тільки нагадати. Він повинен згенерувати прості числа. Прості числа P і Q, такі, що P конкурентне 9,03, P рівня 6, Q мінус 1, і бінарна довжина Q все як на початок. Далі. Далі ми повинні обрати точку П. Точка П зробити. Порядку Q на кривій заданий рівнянням x квадрат рівня x кубі плюс 1. Це як раніше. Тут та сама крива. І нас цікавить якийсь твірний елемент. Твірний елемент групи ЖКУ. Ми будуємо точку, яку ми позначимо P публічна, яка є S-тим кратним точки P. P-точка на криві. Все коректно визначено. На п'ятому кроці ми обираємо дві криптографічні хеш-функції. А саме, одна з них – це вже нам відома функція G, яка буде діяти замножений всіх можливих бінарних рядків в поле FP. Вона потрібна для роботи алгоритму NetToPoint, як ми вже знаємо. І друга криптографічна хеш-функція буде значно, так мовити, вужчого призначення. Значно на вужчій межині вона діє, а саме вона буде діяти на полі з p квадрат елементів, але віддавати вона повинна бінарні рядки довжини n. Так, що таке n маленьке? N маленьке поки що не зустрічалось. Ну, певне n маленьке. Да? N маленьке — це якесь натуральне число. Зараз я поясню, на що воно треба. Ну, ясно, що воно повинно бути не маленьким, а хоч воно є маленьке, бо інакше там не буде виконуватися стандартні вимоги, які ставляться до криптографічних функцій. Напевно, це хоча б 256, так, в стандартах безпеки.
Так от, оці, оце «Н» маленьке, воно насправді грає наступну роль. Ми будемо вважати, що простір відкритих текстів – це якраз множина бінарних рядків довжини «Н». Будемо вважати, що простір відкритих текстів Декартів добуток. Декартів добуток. Множини точок нашої кривої над полем FP на простір відкритих текстів, тобто на множину бінарних рядків довжини N. Це символ Декартова добутку. Точно такий добуток вийшов. Отже. Ми, побудувавши оці всі параметри, ми вважатимемо, що шифруватим буде бінарні рядки довжини n, а в якості криптотексту буде виступати в нас пара. Точка на кривій, але вже над точка на нашій кривій, і бінарний рядок довжини n. Ну і треба оголосити, що є чим. Ми в результаті роботи нашого алгоритму отримали публічні параметри і секретний мастер-ключ. Хто вгадає, що буде секретним мастер-ключем? Що найбільше схоже на ключ? Хеш какой-то. Ще простіше. Повертає наш алгоритм мастер ключ, це просто S, так. І публічні параметри, насправді все інше. Секретний мастер, ну, безпека секретного мастера ключа, базується на тому, що ми припускаємо, що задача дискретного логарифму в групі точок ЖК є складною відносно точки П. П, ПАП відомі, зв'язок між ними з пунктом 4 описується. І насправді знайти секретний мастер ключ – це зв'язати задачу дискретного логарифму. Цим секретним мастер-ключем, якась третя сторона, яка управляє ключами. Значить, ми повинні знайти секретний користувацький ключ, який відповідає ідентифікатору ID, так, щоб вони творювали разом з ID цю ключову пару, який ID виступає фактично публічним ключем, а наш секретний ключ секретний. Ну, тут ми використаємо раніше введений method point. Отже,
ми вчислимо точку QID як результат застосування MerToPoint до нашого ідентифікатора. Я нагадаю, що MerToPoint використовує ось ту хеш-функцію GEV, яка в нас є публічним параметром, тому робота MerToPoint значно визначена. Ну і наступний крок – це, власне, сам ключ публічний. Сам секретний ключ. Таким ключем ми призначимо escape ID. Так. Це буде просто mk коефіцієнт на уроці. Нагадаю, що це просто s. Повернути треба ось саме ось цей escape. Тобто секретним ключем є точка на кривій. Точка порядку Q. І знову атака на цей секретний ключ. Це фактично задача розв'язування секретного логарифму в групі точок порядку Q, але в якості базової вже береться QID. Ну, QID вона всім відома. Так, трошки не те сказав. І маю на увазі, не треба більше пояснити. Чому атака? Тому що, як тільки ми хочемо знайти секретний ключ, так, нам треба знайти оцей коефіцієнт. А це якраз секретний мастер ключ, атака на нього – це задача розв'язана секретного. Далі encrypt. Давайте поміститься. Значить, encrypt приймає на вхід наш публічний ідентифікатор, як публічний ключ, і деякий, згідно нашої домовленості, деякий бінарний рядок довжини n. Тобто n маленьке, це бінарний рядок довжини n. Як працює encrypt? Ну, перший крок – це знову ж таки порахувати QID. Це результат MerToPoint, який застосували до ідентифікатора. Так, ми тут це теж повинні робити, тому що екстракт віддав секретний ключ лише легальному користувачеві. Результат роботи MerToPoint ніде не зберігся. Далі ми додаємо випадковість нашому шифруванню. Ми генеруємо випадковий шум R. Ну, як остачу відділення, як елемент кільця лишку Z. Ну і повертаємо тепер, який криптотип
повинна бути пара почка на кривій і ірігінальної довжини. Значить, точки на кривій будуються вкрай просто. Це просто r кратна точки P. Тобто, фактично, перший блок криптотексту – це якісь випадкові дані. Випадкова точка на кривій. Другий блок буде цікавіше. А другий блок – це побітовий XOR нашого відкритого тексту M з наступними даними. Значить, відкритий текст M – це у нас бінарний рядок довжини M. Бінарний рядок довжини M ми маємо право ксорити з новими бінарними рядками довжини M. У нас тут з публічних параметрів загубилася хеш-функція H, яка якраз віддає бінарні рядки довжини M. Значить, друга компонента, тут якраз буде значення цієї хеш-функції H, яку ми будемо застосовувати до значення спарювання рея від точок QID і PPAP та ще й в степені, це все буде в степені R. І ще одну закрити. Такий чудовий криптотекст. Значить, давайте зрозуміємо, що тут все гаразд. Значить, точка QID і точка PPAP – це точки порядку куб. Все добре. Тобто вони лежать в групі точок, які мають порядок куб. Тому спарювання Веля до них коректно застосоване. Спарювання Веля дає нам елементи поля FP квадрат. На полі FP квадрат у нас діє якась степінь – це теж елемент поля FP квадрат. На полі FP квадрат у нас діє криптографічна хеш-функція H, і вона віддає рядки довжини N. І ми збираємося ксорити два бінарні рядки довжини N, в результаті ми знову отримуємо бінарні рядки довжини N. Так що друга компонента коректно визначена, саме як і перша. Що це вам нагадує? Яку з класичної криптосистем це нагадує? Ну, не RSA, добре, така підказка. Методом виключення. Не RSA. Що ще? Чого не нагадує? За допомогою до другого звертатися. Це нагадує система нагадує все. Там теж одна компонента випадкова, а друга – це прихований контекст з допомоги цієї випадкової компоненти. Там XOR, там дещо інше. Хто у нас лишився? Лишився декрит. Першим кроком, який буде виконано на етапі декрипта, ми будемо перевіряти, чи коректний цей криптотекст. А саме, ми перевіримо, чи правда, що точка U належить кривій E. Тобто, якщо не належить,
Ну, раптом хтось підмине, або неправильно порахував. Це важливо. Так, все можна перевірити, звичайно, чи це точка порядку Q, але це трошки довше. Треба підносити до степеня Q, це великі обчислення. По-хорошому це теж треба перевіряти, тому що якщо ми уважно подивимося на те, як вибирався криптотекст, то перша компонента – це якраз точка порядку Q. Якщо ж це не так, тобто, якщо перша вибірка пройшла успішно, точка справи на криві, то далі ми робимо дуже прості речі. Ми просто обчислюємо М-штрих як побітовий XOR другої компоненти нашого криптотексту з значенням криптографічної хеш-функції H від спарювання Вейля, яке ми застосували до секретного ключа як першої компоненти і точки U, яка була першою компонентою криптотексту. І повернути М-штрих. Залишається перевірити коректність. Коректність цього декріпта. Коректність полягає в тому, нагадаю, що маючи зашифрований plaintext M за допомогою ідентифікатора ID при розшифрованні за допомогою секретного ключа SKID, ми повинні отримати початковий відкритий текст M. То ми повинні показати, що М4 дорівнює М. Давайте згадаємо, хто є хто. Значить, ось цей БМ, який я тут використовую, він насправді нас дорівнює от такому XOR, саме M маленьке, XOR, значення кеш-функції H великі, від F-того степеня, від лінійного спарювання, котрі ми зростували до QID і F-A. Ну, давайте подивимося собі, да, що цей V підставили сюди. Значить, це буде M, XOR з хешом, плюс ще, XOR з ще одним хешом. Значить, для того, щоб довести, що M-штрих дорівнює M, досить довести, що ці два хеші рівні. Значить, допомога, щоб M дорівнювало M-штрих, досить показати, що давайте напишу підкреслення посередині. Значить, перший хеш, так, це хеш від спарювання мейля, яке ми напустили на секретний ключ і на точку U. Насправді можна було навіть без хешів обійтись. Я насправді можу показати, що х
Хеші застосовуються до одних і тих самих даних. Давайте я спрошу записи. Хеші не потрібно. Так. Хто такий SKID? SKID, ви пам'ятаєте, це S-кратне точки QID. QID визначено однозначно. Значить, по-перше, в компоненті це в мене S на QID. Так? S – це секретний master key. По-друге, в компоненті стоїть точка U. Точка U на етапі шифрування була згенерована як RT-кратне точки P, яка є публічною точкою. Далі. Я наступну рівність я напишу за рахунок того, що W – це білінійне спаювання. Це єдине місце, де використовується умова білінійності. Нагадаю, що білінійне спаювання дозволяє з кожного аргументу оцей коефіцієнт перекидати праворуч в якості степені, оскільки ми діємо з адитивно записаної циклічної групи в мультиплітивно записану циклічну групу. Так ми діємо в групу за множенням поля R квадрат. Тому ось ці коефіцієнти S і R я перекидаю як в степені. Тобто це буде дорівнювати значення спарювання веєля від точок Q, A і P в степені SR. Містика. Так працює спарювання веєля. А тепер оцей множник S я перекину назад, але вже не на перший аргумент, а на другий. Так? Сюди, до точки P. Тому це дорівнює значення ставлення веля. Перша компонента QID, а друга S на P. І це все в степені R. А що таке S на P? Подивіться, як ми генерували публічні параметри. Це типа. Тому насправді це W від QID і PPAL в степені R. І це ось те значення, на якому я обчислюю другий раз хеш-функцію. Ну тобто, ми показали, що точка на. Верніше, елемент поля, від якого ми рахуємо хеш, обидва рази одна і та ж. Значить, хеші рівні. Значить, при подвійному ксорі вони зникають, значить, ми відтворимо наше початкове поле. Значить, ця схема коректна. Вона є ID-схемою, тому що справді ми використовуємо в якості публічного ключа шифрування публічний ідентифікатор. Да, то вже деталі, що ми його там перетворюємо, щоб насправді виконати шифрування, але на хід приходить якийсь бінарний рядок. Те, що ми його там перетворюємо в точку, це по суті деталі. Що можна сказати про безпеку цієї схеми? Ну, на жаль, неможливо довести, що ця схема буде int ID CCA, як ми говорили минулого разу. Тобто вона не можна довести, що ось той нападник, який грає гру з вгадуванням біта, грає з вірністю 1/2 плюс незначна функція. Так, на жаль, не вийде. От, треба ввести додаткову, так мовити, випадковість на етапі шифрування. Ну це одне зауваження. І друге зауваження, я нічого не сказав про криву і про те, яким умовам повинна задовольняти наша крива і наше спарювання вейля. Ну, про
це, давайте скажу трошки пізніше, я зараз все-таки опишу, як модифікувати нашу схему, а безпека не залишиться на останній крок.